векторному співмітровісяці – це наше опалення, наше світло, наша вода. У зимковий період всі люди мають бути з цими трьома життєво необхідними складовими. Тому зараз я розпочав вже і об'їхав двічі за останні два тижні всі об'єкти критичної інфраструктури і особисто перевіряю, наскільки вони готові до цього сезону. Що я побачив? Що готові, захищені і будуть працювати в тому разі, якщо щось трапиться. Наступне питання.